Як ви думаєте, яка тут температура максимальна? Горніше. Около 100 градусів. Два рази. Нічко, береш, береш. Ні, 1600. Починаємо розплескувати. То що ви не захочете? От дивіться. Оцей рік, видите, роги вони не тільки чоловікам треба, вони. Так, обрубуйте, так? Ну. Чуть право. Вищий. Металку ється, доки він жовтий. Далі, як він червоний, він його може гнути. Але реально його плющити, так щоб він жовтий. Oh.